Росія ж пригрозила Молдові погіршити відносини через висилання дипломатів із Кишинева. Міністерство закордонних справ РФ заявляє, що скорочення кількості співробітників посольства є недружнім кроком, який матиме наслідки для відносин між двома країнами. На цю заяву відреагувала президентка країни Майя Санду, висловила переконання, що працівників посольства Росії достатньо для надання якісних послуг. Загалом наші відносини з Росією різко погіршилися після того, як Росія напала на Україну та вбиває невинних людей, руйнує міста та села в Україні. Нагадаю, нещодавно у будівлі посольства РФ у Кишиневі знайшли обладнання для стеження, яке можуть використовувати російські спецслужби. Після цього Кишинів вимагав від Росії скоротити 45 співробітників дипвідомства.